8 травня 1945 року воюючі сторони підписали акт про капітуляцію німецьких військ. 8 травня в ООН проголосили Днем перемоги над фашизмом. І з того часу минуло 68 років, та час не дозволяє забути найкровопролитнішу війну в історії людства. Війну, яка так чи інакше торкнулася мільйонів людей. У Тернополі, в Старому парку біля пагорбу Слави, сьогодні влада і громадськість вшанували пам'ять українців, полеглих у Другій світовій війні, хвилиною мовчання, спільною молитвою та покладанням квітів. Мільйони українців загинули в тій кривавій м'ясорубці, коли два кривавих режими і один під червоним прапором зі свастям, і другий під червоним прапором серпасто-молоткастим зіштовхнули десятки народів між собою, зіштовхнули заради власних примх. Це була не наша війна. На жаль, ми не отримали перемоги. Український народ не отримав перемоги в цій війні, оскільки був відбитий один окупант, а другий окупант ще на багато років засів в нас на нашій Богом даній землі.